І в продовження медичної теми на Буковині студенти медвишу організували тренінг для молоді, давали базові знання з психології та вчили до медичній допомозі. І охочих опанувати заповідні знання виявилося більше, ніж місць. Анастасія Іванова продовжить. Пам'ятаємо про прийом букви С, так? Ми обхоплюємо маску першим і другим пальцем, іншими трьома ми заходимо за щелепу і відводимо її. Учасники тренінгу вчаться надавати першу допомогу. Зараз тренуються використовувати кисневий мішок. Крім того, учасники вчаться визначати стан хворого, перевіряти частоту дихальних шляхів, робити непрямий масаж серця. Це школа допомоги діє для молоді всіх вишів. Голова студентської спільноти Віталія зазначає, що курси – це не типове студентське дозвілля. Як на мене, тренінги з домедичної допомоги – це найперше, що має бути у студентства. Тобто ми маємо досконало володіти цими практичними навичками. Допомогти, коли комусь стало зле, подолавши розгубленість, завдання не з простих. Це важко, люди, звичайно, губляться, але швидше всього в людей немає відповідних навичок по наданню цієї допомоги. І через те люди просто не знають, що зробити. Зокрема, і через це 9 з 10 людей із серцевим нападом помирають ще до приїзду лікарів. Є випадки тоді, коли людина просто-напросто втрачає свідомість і їй потрібно допомогти. Навіть не серцево-легенева реанімація, а просто потрібно перевернути її на бік, щоб ця людина вижила і не задихнулася. Серед вчителів студентського проєкту фахівці симуляційного центру викладають з алгоритмами світових та європейських організацій. Є вже розроблені алгоритми європейських, американських, світових організацій, які регламентують, як правильно, покроково підходити до тієї чи іншої ситуації, і як правильно визначати стан потерпілого і які кроки, які інструменти, так скажемо, підібрати для того, щоб врятувати життя. Цей курс лише 2 дні, проте школа допомоги планує провести кілька тренінгів. У нас за 3 дні було зібрано 92 заяви на участь, як на психологічну, так і домедичну допомогу. Ми відібрали лише 30 на домедичну, так як трошечки маємо обмеження. А на психологічну допомогу ми плануємо 60 чоловік. Охочих вдосталь, говорять організатори, медичні знання зараз потрібні. Крім того, через російську агресію зросла потреба у лікарях. Цьогоріч уряд збільшив держзамовлення на 1005 майбутніх фізичних терапевтів та ерготерапевтів та на 40 лікарів-психологів. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».